40 тисяч дітей очікують на проходження профоглядів у Хмельницькій громаді. Про це розповів завідувач поліклініки Хмельницької міської дитячої лікарні Ігор Бойко. Це приблизно на 10 тисяч більше, ніж торік. У вестибюлі поліклініки Хмельницької міської дитячої лікарні відвідувачів зустрічає медсестра. Закликаємо дітей, щоб вони не боялися проходити медичні огляди, тому що це є не болісно, не страшно. І вручаємо їх маленькі презенти, щоб в них було заохочення. І також тих, хто трошечки старший, приділяємо увагу та даємо такі наклейки. 9-річна Мар'яна та її 6-річний брат Михасик з мамою Іриною проходять профогляди. Від медсестри діти отримали мапу з переліком лікарів, які їм необхідно відвідати, та заохочувальні подарунки. Дуже-дуже цікаво. Діти з задоволенням, зразу подарунки і до лікарів з мапою. Не бояться йти проходити огляд. Задоволення. Зареєструвалися на 3 сьогодні і проходимо. За словами завідувача поліклініки Хмельницької міської дитячої лікарні Ігоря Бойка, започаткували ініціативу і заохочення дітей для проходження профоглядів 20 липня. Підготували більше 100 пакунків з презентами. Як закінчуватимуться, фасуватимуть нові, каже завідувач поліклініки. Ми придумали такий своєрідний квест. Там, де дітки у ігровій формі, у вигляді певних ігрових завдань, проходять профогляди у певних спеціалістів. Ми так сподіваємося, що на кінці літа це не завершиться, ми будемо проводити такі квести цілий рік. Реєстраторка Антоніна Бачіла розповідає, що записатись до лікаря можна через Медікс, їхній кол-центр чи реєстратуру. Каже, найбільшим попитом нині користується ортопед та офтальмолог. Запис до них вранці закінчується за годину-півтори. Реєстраторка радить записуватись до лікарів на профогляд через кол-центр. Запис здійснюється на тиждень наперед. З 8-ї ранку дзвонять і будемо підшуковувати людям вже на якийсь певний час. Ми стараємося записати на якийсь день конкретно і до всіх. Щоб вже людина не бігала. За словами завідувача поліклініки, у Хмельницькій територіальній громаді 50 тисяч дитячого населення, до якого додалось приблизно 15 тисяч дітей-переселенців. Цьогоріч ми очікуємо більше 40 тисяч діток, які звернуться до нас для проходження профілактичних медичних оглядів. На сьогоднішній момент звернулося декілька тисяч. Схема проходження дитячих профоглядів не змінюється з 2016 року, каже лікарка-педіатр Тетяна Миронович. Дітки, які починають ходити в нас в дитячий садочок, вони беруть довідку від свого педіатра чи сімейного лікаря. Дітки, які йдуть в перший клас, проходять у нас огляди хірурга, ортопеда, офтальмолога і стоматолога. А діти, які 11 років і 14 років, вони більш широко оглядаються спеціалістами. Тамара з сином приїхали з Краматорська. Каже, що профогляд почали проходити вчора. Мій син Марат хоче поступати в кадетський корпус. Нам видали направлення на профосмотр, і ми зараз його проходимо. Ми вже майже його пройшли, і нам залишився лише окуліст. Взяли направлення електронне, подзвонили до кол-центру. За словами лікарки-офтальмологині Валентини Войцюхової, щодня на прийом звертається до 60 дітей. Приблизно третина з них – для проходження профогляду. Кожного дня ми маємо в межах 30 дітей, 30-20, буває більше – це ті, хто потребує нашої консультації. Наталя Сідова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.